Урочисті заходи, присвячені святкуванню 70-ї річниці перемоги над німецькими окупантами, продовжив вечірній концерт артистів міського будинку культури, який відбувся біля входу до Лубенського кінотеатру «Київська Русь». Свої неповторні костюми та майстерно відточені співочі номери продемонстрували глядачам талановиті учасниці народного вокального ансамблю «Лубенка». Приємним тембром та незвичною подачею голосу вразив директор міського будинку культури Олег Приймак. Справжнім подарунком для усіх присутніх стала англомовна пісня у виконанні талановитої вокалістки Антоніни Лоїк. Особливу увагу привернули до себе юні співаки міського будинку культури. З превеликим задоволенням лубенці слухали гарну музику і навіть підтанцьовували. Валентина Власенко, Анатолій Хробко, телевізійна служба новин «Об'єктив».